Вітаю, 13-та у столиці. Про найважливіші новини розкажемо просто зараз. Ви дивитесь СТН. Через загоряння сухої трави на Київщині загинули одразу дві людини. Пожежа спалахнула у селі Гайове Броварського району. Чоловік отримав 90% опіків тіла і помер у реанімації. Попередньо причиною загоряння став недопалок, який потрапив у сухі гілки. І ще один трагічний випадок стався у селі Бикова Гребля Білоцерківського району. До того ж, дитячі пустощі призвели до вигоряння 10 гектарів поля кукурудзи у селі Хмелівка Тетіївського району. Із вогнем гралася дівчинка, минулося без жертв. У Києві поліцейські затримали розбійників, які пограбували два столичних заклади. На проспекті Тичини п'ятеро чоловіків увірвалися до приміщення із металевими битами, потрощили майно і забрали 4000 гривень виручки. За 2 години повідомлення про розбій надійшло із закладу на Русанівському бульварі. Там банда забрала із каси ще 7000 гривень. Автівку зловмисників зупинили на Броварському проспекті. 5 чоловіків затримали. Усі вони мешканці столиці, 3 з них раніше мали судимість за крадіжки. Спільникам загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. На вулиці Бориспільській цієї ночі сталася стрілянина. Невідомий, очевидно, образившись на свого приятеля, вистрілив у нього із травматичної зброї «Форд-17». Про це йдеться на сторінці ДТП «Київ.UA» у Фейсбуці. На щастя, ніхто тяжких травм не отримав. Усі деталі перестрілки з'ясовує поліція. Киянин під час пожежі стріляв у рятувальників. Вогнеборці гасили полум'я у приватній будівлі на вулиці Набережно-Корчувацькій. Раптом пролунав постріл. У середині будинку перебував власник, чоловік 1955 року народження. Господар садиби вийшов на подвір'я та здійснив ще кілька пострілів в бік пожежних підрозділів. Коли чоловіка затримали поліцейські, той добровільно віддав зброю та вибачився, пояснивши, що одразу не впізнав рятувальників. На щастя, ніхто не постраждав. Пожежу в будівлі таки загасили. У Києві знову скасували одразу 6 рейсів міської електрички, повідомляє прес-служба «Київпастрансу». Водночас, які саме технічні причини вплинули на зміни, не уточнили. СТН з'ясовує, чому останні тижні спостерігається колапс міської електрички і кому може бути вигідний такий безлад. Відповіді на усі питання збирають журналісти СТН. Більше про це дивіться у наших наступних випусках. Безперешкодний рух влаштують на Троєщині. На вулиці Онера де Бальзака, це понад 5 кілометрів шляху, з'явиться ще одна зелена хвиля. Тож проїхати там можна буде значно швидше. Зараз у Центрі організації дорожнього руху визначають оптимальний режим швидкості для автомобілістів, враховуючи 3 пішохідні переходи. Також фахівці тестують зелену хвилю на вулицях Радунській та Драйзера. І такий же маршрут незабаром запустять на вулиці Маяковського. Проєкт Держбюджету країни на наступний рік цього тижня розглянуть нардепи. Серед іншого може з'явитись у сесійній залі закон про столицю, тексту якого досі немає на сайті парламенту. План роботи голови фракції обговорили на погоджувальній раді. Ірина Лавренюк розкаже, над чим вирішила працювати Верховна Рада цього тижня. Іро, тобі слово. Сашо, вітаю тебе. Тож сьогоднішня погоджувальна рада розпочалася зі слів з приводу їхньої роботи за останні дні. Та зазначив, що за 2 тижні пленарної роботи було розглянуто вже 110 законодавчих ініціатив, серед яких розглянуто та прийнято в цілому 9 законів та 44 законопроекти ухвалено в цілому. На цей тиждень заплановано 39 питань, серед яких 24 законопроекти вже готові до розгляду у другому читанні. Ну і нагальне питання, яке всіх хвилювало, це розгляд законопроекту про держбюджет на 2020 рік. На минулому тижні депутати говорили, що будуть його розглядати вже у четвер, але сьогодні, начебто, за планами, вони будуть його розглядати тільки аж у п'ятницю. Сьогоднішня погоджувальна рада була трошечки непередбачуваною, адже депутати не готові були, не бачили законопроекту про держбюджет на 2020 рік. Представниця Кабміну у Верховній Раді наголосила на тому, що він був поданий вчасно, тобто до 15 вересня, але на сьогоднішній момент він ще не опублікований на сайті Верховної Ради, тому депутати його не бачили, з ним не ознайомлювалися. Сьогодні Дмитро Разумков пообіцяв депутатам, що сьогодні він буде опублікований, тому голови фракцій, депутати зможуть
можуть повністю з ним ознайомитися, почитати та поставити ті запитання, які їх хвилюють. А вже у п'ятницю до Верховної Ради завітає міністр фінансів. Вона поспілкується з депутатами, відповість на всі запитання, які їх хвилюють. Вони зможуть внести свої поправки до держбюджету на 2020 рік. Ну і вони почнуть його розглядати. Ну, а з приводу закону про столиці, на сьогоднішній момент депутати нічого про нього не знають. І особливістю цієї погоджувальної ради є те, що депутати зазначають тільки, а саме спікер Верховної Ради Дмитро Разумков зазначає тільки кількість законопроєктів, які вони хочуть розглядати, але які саме вони не зазначають. Тому і закон про столицю може стати для нас несподіванкою, але ми будемо намагатися з'ясувати це питання. І вже дивіться в наступних випусках СТН, чи справді депутати будуть розглядати це питання і як це вплине на нашу долю. Сашо, зараз тобі слово. Дякую, Іро. Ірина Лавренюк, про роботу народних обранців на найближчий тиждень. Цькування у школі, публічні образи, навіть фізичне насильство. Як захистити дитину від агресії однолітків – цього тижня розповідатимуть експерти. У Києві стартує всеукраїнський тиждень із протидії булінгу. Відбудуться просвітницькі заходи для вчителів, батьків, молоді і всіх небайдужих до цієї проблеми. Майже третина українських підлітків та молодих людей ставали жертвами інтернет-цькувань, повідомили у дитячому фонді ООН «ЮНІСЕФ Україна». Такі дані отримали внаслідок анонімного молодіжного опитування «Юріпорт». Третина опитаних підлітків були жертвами онлайн-булінгу. Найчастіше це траплялося в соціальних мережах, зокрема у Фейсбуці, Інстаграм, Снапчат і Твіттер. А 16% були змушені пропускати через це шкільні заняття, йдеться у повідомленні. Нагадаю, наприкінці минулого року Верховна Рада ухвалила закон, який передбачає покарання за булінг. Штраф від 850 до 1700 гривень або громадські роботи від 20 до 40 годин. Пейзажну алею у центрі Києва реконструюють. Почати роботи планують вже наступного року, повідомив заступник голови КМДА Дмитро Давцян. У проєкті передбачені оглядові майданчики, з яких відкриватимуться панорами Подолу і Дніпра із висоти старого верхнього міста. Також на пейзажці змонтують художнє освітлення, нові місця для відпочинку, велопарковки, дитячі і спортивні майданчики та облаштують новий сквер. Усі вуличні скульптури автора Костянтина Скритуцького після реконструкції залишаться на своїх місцях. Пишна краса. У Києві відбувся фінал національного конкурсу краси «Miss Top of the World Plus Size Ukraine». У ньому взяли участь 18 дівчат із нестандартними параметрами з усієї України. Телеканал «Київ» є інформаційним спонсором конкурсу. Репортаж Катерини Бенько. У спокусливому купальнику вона граційно дефілює подіумом. 23-річна львів'янка Богдана зізнається, ще півроку тому не могла навіть і уявити, що дійде до фіналу конкурсу. На відміну від інших учасниць, в неї немає модельного досвіду. Я дуже хвилювалася сильно, коли прийшла на кастинг, бо це взагалі мені перший кастинг, перше дефіле було перед взагалі дизайнерами, організаторами, директорами. Взагалі в планах не було попадати на кастинг і... Я думаю, що це доля просто. Серед 300 дівчат, які надсилали анкети та пройшли кастинг, до фіналу дійшло 18. Організатори кажуть, до нього готувались півроку. Вони проходили різні майстер-класи, примірки. У них був день, б'юті-день. Дівчатам робили маски, уход за руками, ногтики, ножки. Тобто ми повністю їх підготовлювали. А також репетиції кожен день, з утра до вечора, коли у них було свободне час. А основна місія конкурсу, за словами організаторів, зруйнувати стереотип щодо дівчат з пишними формами. Пишна красота – це красиво. І під нас, так сказати, можна і потрібно шити стильні речі, свадебні плаття. І сьогоднішні мероприятия ми хочемо показати, що це можливо і це потрібно. І ми хочемо до всієї України, до всього світу донести, що от ми є. Тобто нас треба сприймати. Дівчата виходили на подіум в абсолютно різних образах. Для кожної з них вбрання підбирали індивідуально. Перший вихід. Виход у нас в джинсах і в рубашках італіанського бренду. Другий у нас виход в купальниках. Третій виход в національних костюмах. Четвертий – в свадебних платьях, які спеціально пошили під кожну дівчинку, під їх параметри. Це четвертий день конкурсу. Дівчинки у нас вже живуть 4 дні. І кожен день ми підготовлені на кожен день для них приємні.
прекрасные сюрпризы. У них были девичники, девичьи дни, у них были прекрасные фотосъемки, видеосъемки. Они живут все в одном отеле, они общаются, занимаются спортом. Не обійшлося на конкурсі і без концертної програми. Молодий співак Євгеній Злов виступив з прем'єрою пісні «З тобою так добре». Це свято краси, особливої краси. Взагалі приємно, що люди виходять за якісь рамки, за стереотипи. Взагалі в світі це користується великою популярністю вже давно. І нарешті дійшло й до України. Дівчата надзвичайно класні. А вже в листопаді двоє переможниць будуть представляти Україну на міжнародному інтернаціональному конкурсі, який відбудеться в Києві. Мар'яна Черкасець, Катерина Бенько, Едуард Таравський, телеканал «Київ». Представлятимуть Україну на міжнародному конкурсі Ірина Юрченко та Тамара Козицька, які перемогли у Києві. Правосуддя над єнотом. В американському штаті Техас тварина майже на добу захопила будинок місцевого судді Меттью Райта. Про цю історію служитель Фоміди розповів на своїй сторінці у Фейсбук. Каже, єнот пробрався до оселі вранці і почав усе трощити. Чоловік близько 20 годин безуспішно намагався зловити розбишаку, не допомогли навіть пастки. Зрештою, коли єнот заснув на карнизі, його спіймали і посадили в клітку. Суддя пообіцяв звільнити тварину через півгодини після того, як винесе ухвалу про заборону на нелегальне проникнення у житло. На цьому з новин поки що все. Про головні події дня не пропустіть у нашому випуску о 15-й годині. До зустрічі!